17 грудня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уріні Сітумєрова. Вітаю вас. Повернення окупованих територій та мир на умовах України. Президент Володимир Зеленський назвав пріоритети української зовнішньої політики на наступний рік. Закликав посилити співпрацю із західними партнерами для продовження та посилення санкцій проти Росії. Глава держави також розраховує на притягнення агресора до відповідальності в міжнародних судах та допомогу союзників у відбудові зруйнованого Донбасу. Додав, що Україна хоче миру, але на своїх умовах, а проукраїнська коаліція у світі має тільки розширюватися. Зеленський назвав успіхом створення формату перемовин по звільненню Криму і закликав українських дипломатів просувати кримську платформу серед якомога більшої кількості держав. Ми є країною, яка протистоїть гібридній війні Російської Федерації. І це не лише ворожі дії проти нашої незалежності, проти України. Це виклик усій, ми вважаємо, цивілізованій світовій спільноті. Маємо ставити питання відновлення територіальної цілісності України і повернення Донбасу та Криму. Світова коаліція на підтримку України має зберігатись, має збільшуватись, має зміцнюватись. Бункер на зв'язку. Президент Росії Владимир Путін видав чергову порцію перлів на своїй щорічній прес-конференції. Впродовж 4,5 годин розповідав про миролюбну Росію, яка відбивається від агресивного Заходу, і про засилля американських шпигунів. Говорив і про Україну. Вчергове звинуватив в небажанні говорити з маріонетковими ватажками ОРДЛО і додав, що не залишить окуповану ним же територію без підтримки. В Криму, каже, вода є, а Україна її просто не бачила. Про нескінченні брехні диктатора далі у сюжеті. Від Москви до Сибіру і Далекого Сходу. Балакучу голову володаря Кремля з великих екранів слухали в 10 прес-центрах. Ще десятки так званих добровольців передавали господарю буцімто питання з народу. А кількох журналістів допустили навіть до Новоогарьовського бункера. Теми окупованого Криму Путін торкнувся лише раз. Каже, проблем з водою там не буде, бо повно підземних і навіть підводних джерел. Від розпіареної раніше можливості опріснення він відхрестився, бо, мовляв, надто дорого для російських гаманців. Для Крыма еще может быть одна новация. Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акватории Азовского моря, под Азовским морем, могут быть очень большие запасы пресной воды, хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим. Про Україну очільник Кремля говорив неохоче. Пожурив українського президента Володимира Зеленського за нерішучість, бо той, мовляв, озирається на думку націоналістів. Ничего не сделано, по сути дела, в плане политического регулирования. И более того, официальные лица в Киеве много раз уже публично заявляют о том, что они не собираются выполнять Минские соглашения. В одностороннем порядке ничего пересмотреть не удастся. Нужно с уважением относиться и к другой стороне, которая подписала этот документ, а именно к представителям Донбасса. Своєї провини Путін не побачив і все говорив про вперту українську владу, яка не хоче виконувати домовленості. Водночас пообіцяв збільшити допомогу своїм же окупаційним адміністраціям. Россия как поддерживала Донбасс, так и будем поддерживать. Мы даже будем наращивать нашу поддержку Донбасса, и это касается поддержания производства, решения социальных вопросов, инфраструктурного характера вопросов и так далее. Мы без всяких сомнений, можете не сомневаться, понимаем всю сложность той ситуации, которая в Донбассе сложилась, и повторяю еще раз, не только по гуманитарной линии, но и по линии прямого сотрудничества будем это делать дальше. Кілька разів заводив стару радянську платівку про агресивний блок НАТО та мирну Росію. На запитання британського журналіста про агресію проти України та хімічні атаки в Європі Путін вкотре звинуватив Велику Британію, Сполучені Штати і НАТО.
По сравнению с вами, да, так и есть. Мы белые и пушистые. Вы, как страна НАТО, будете здесь над нами летать и все передавать американским партнерам, а мы такой возможности будем лишены в отношении американской территории. Но вы же умные люди. Почему вы считаете, что мы придурки? Вороги і шпигуни оточують Росію. Володар Кремля сипав теоріями змови та радянськими міфами. Згадав про отруєння Алексія Навального і придумав йому чергове прізвисько. Если это так, а это так, я вас уверяю, это значит, что вот этот пациент берлинской клиники, он пользуется поддержкой спецслужб США в данном случае. А если это правильно, ну тогда это любопытно. Тогда спецслужбы, конечно, должны за ним присматривать. Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? Понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца. Владислав Стужук, Заман, АТР. Тих, хто приїхав підтримати політв'язнів, не пустили не лише до зали суду, а й вигнали навіть з подвір'я. У Південному окружному військовому суді у Ростові-на-Дону розпочався розгляд так званої справи про тероризм 3-ї Бахчисарайської групи. Більше 30 кримських татар приїхали з Криму до Ростова підтримати політв'язнів, але їх, посилаючись на карантинні обмеження та погрожуючи адміністративними справами, вигнали навіть з подвір'я. Мы попытались зайти на заседание, однако, ссылаясь на какую-то бумажку, нас не впустили. Мы вышли во двор, чтобы ожидать адвокатов и решения. Однако, опять же, ссылаясь на какую-то бумажку, сотрудник начал нам угрожать административными протоколами и выпроводил нас за территорию этого суда. Это, я считаю, издевательство, потому что есть среди нас женщины, среди нас есть старики, и на улице холодно, и мы прошли такое расстояние, чтобы увидеть наших близких и поддержать их. А так получается, что наше право ущемлено, и мы не можем увидеть наших близких, которых обвиняют которые находятся сейчас в зале суда по огульным обвинениям. Окупанти затримали Рустема Сітмеметова, братів Сейтумера та Османа Сейтумерових в результаті обшуків 11 березня 2020 року в Бахчисараї. Через стан здоров'я Амет Сулейманов перебуває під домашнім арештом. Ще один фігурант за цією справою, ведучий телеканалу АТР Сейтумер Сейтумеров, залишив Крим у 2017 році. Російський суд розглядає його сфабриковану справу заочно. Начальник колонії хотів запроторити Зіврія Псійтова до штрафного ізолятора, але в результаті політв'язень отримав сувору догану. Про це повідомив адвокат Едем Сімідляєв. Він відвідав затриманого політв'язня у колонії в Ставропольському краї Росії. Адвоката впродовж 5 годин не хотіли пускати, тільки після скарг йому надали дозвіл. За словами Зіврія Псійтова, конфлікт із начальником колонії вичерпано. Політв'язень скаржився на ненадання йому необхідної медичної допомоги. За його словами, більшість політв'язнів перехворіли на коронавірус, але ніхто не брав в них необхідні аналізи. Окрім того, в колонії жахливі умови утримання. В бараках прохладно, многие люди спят даже в одежде. О том, что питание очень слабенькое, неполноценное, ребята не наедаются. Посылки, передачки уголовно-исполнительным кодексом ограничены. Возможно лишь одна передачка в квартал. Единственное спасение у ребят – это магазин, в котором они могут заказывать продукты. Также проблемы по здоровью. За професією Зіврій Псійтов – стоматолог. У 2016 році разом з ще 3 кримськими татарами був затриманий у Бахчисараї та звинувачений у тероризмі. Окупаційний суд засудив його на 8 років та 9 місяців позбавлення волі. Окрім Зіврія Псійтова, адвокат навідав Рустема Абільтарова, якого також засудили по цій справі, та Ділявєра Гафарова, звинуваченого в участі у батальйоні імені Номана Челебіджіхана. Есть у ребят после длительного содержания
в исправительной колонии, в следственном изоляторе. Это проблемы с зубами, это проблемы у него со спиной, с почками, проблемы с желудком. Также виделся, встречался с Длавером Гафаровым. Это молодой парень. У него, конечно, поменьше проблем со здоровьем, но тоже жаловался на питание, на холод в бараке. Но также, несмотря ни на что, он достойно проходит эти испытания. Виписують більше, але ушпиталень досі багато. 14 047 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 252 людини померли внаслідок хвороби, а одужали 12 939. Підготовка національного плану вакцинації на фінальному етапі підготовки, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Вже завтра він має підписати остаточний документ, але бідкається, грошей на вакцинацію передбачено замало. За розрахунками МОЗу, на кампанію щеплень потребувалося 15 мільярдів гривень. Втім, у державному кошторисі наступного року передбачено трохи більше 2,5 мільярдів. За ці кошти закуплять сертифіковану західну вакцину. Спільно з безкоштовними ліками ініціативи COVAX планують прищепити 21 мільйон людей, каже міністр Степанов. По 2 мільйони щеплень на тиждень. Це медики, бійці на фронті, правоохоронці, літні люди, онкохворі та ті, хто має проблеми з серцем та цукровий діабет. До переліку додали і наших громадян з окупованого Криму та Донбасу. Вчора я дав завдання внести там відповідні зміни щодо цього національного плану. Це передбачити проведення вакцинації для наших громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Мені здається, що це дуже важливо, щоб ми забезпечили в тому числі доступ для вакцин для українців, підкреслюю, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. А в окупованому Криму виявили 429 нових випадків COVID-19. Ще 13 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада півострова. Серед нових пацієнтів і очільник окупаційного парламенту Севастополя Владимир Нємцев. Він вже двічі отримував негативні тести, але за півгодини до сьогоднішнього засідання московських посіпак отримав підтвердження. За сумнівними даними окупаційної влади півострова, за час пандемії ковід діагностували у понад 20 тисяч кримчан. Ще 600 людей померли. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!